Доброго дня! Сьогодні я вам пропоную такий узор рельєфний. Виглядає він ялиночкою. Ось такий його вигляд на лицеву сторону. Кінчики хвилясті, кінець полотна. Ось так. Така ялиночка йде. Я тут на зразку зв'язала три полоски. Відділяються такою лицевою петлею ця ялинка. І виворітня сторона її така. Цей узор, рапорт узору складається з 12 рядів. І кількість петель для одного рапорту рівна 12. Значить, 11 петель складає сам узор і одна петля лицева для відділення узору. При наборі в полотно треба додавати ще одну петлю в кінці для симетрії узору. Значить, 12 плюс одна петля. Приступаю для вив'язування даного узору. На початку узору треба в'язання, треба вив'язати два ряди лицевими петлями для окантовки гарної, такої, щоб кінець полотна гарно виглядав. Набрала я на спиці 12 плюс 1 і плюс 2 кромочні, це 15 петель, і прив'язала два ряди лицевими петлями. Далі буду вив'язувати вже узор. Перший ряд узору. Кромочка знімається не прив'язана. Лицева петля. Далі йде протяжка між петлями, яка прив'язується лицевою петлею. Дві петлі разом лицевими з поворотом вліво за задню стінку. Далі йде 4 лицеві, 2, 3, 4. Дві петлі разом лицевою за передню стінку, це з поворотом вправо. 3 лицеві, 4. Протяжка між петлями прив'язується лицевою. Це прив'язали ми рапорт першого ряду узору. І в кінці ряду прив'язується оця петля для симетрії лицевою петлею. Це буде в кожному непарному ряді. Вив'язується в кінці кожного ряду лицева петля. Кромочна в кінці ряду виворітня. Другий ряд і всі парні ряди прив'язуються виворітніми петлями. Третій ряд узору. Кромочну знімаємо. Лицева. Протяжка лицевою. Одна лицева. Дві петлі разом лицевою з поворотом вліво. Дві лицеві. Дві петлі разом лицевою з поворотом вправо, 4 лицеві, протяжка і в кінці ряду лицева, кромочна виворітня. Четвертий ряд виворітні петлі.
П'ятий ряд. Кромочно зіймається лицева. З протяжки лицеву вив'язуємо. Дві лицеві. Дві петлі разом лицевою за задню стінку з поворотом вліво. Дві петлі разом за передню стінку лицевою з поворотом вправо. П'ять лицевих. Протяжка лицевою. І в кінці ряду лицева і кромочна виворітня. Шостий ряд. Виворітні петлі. Сьомий ряд. Лицева. Протяжка лицевою. Три лицеві. Дві петлі разом лицевою за задню стінку з поворотом вліво. Чотири лицеві. Дві петлі разом лицевою за передню стінку з поворотом вправо. Протяжка. І в кінці ряду лицева і виворітня кромочна. Восьмий ряд виворітні петлі. Дев'ятий ряд. В'яжемо так. Кромочно знімаємо лицева. З протяжки лицева. Чотири лицеві. Дві петлі за задню стінку лицевою з поворотом вліво. Дві лицеві. Дві петлі разом лицевою за передню стінку з поворотом вправо. Одна лицева, протяжка лицевою і в кінці ряду лицева і кромочна виворітня. Десятий ряд. Виворітні петлі. Одинадцятий ряд. Кромочно знімаємо лицева, протяжка лицевою, п'ять лицевих, дві петлі разом за задню стінку лицевою з поворотом вліво, дві петлі разом лицевою за передню стінку з поворотом вправо, дві лицеві,
протяжка лицевою і в кінці ряду лицева і кромочно-виворітня. 12-й ряд виворітні петлі. Прив'язала рапорт даного узору. На товстіших нитках він краще видно цю ялиночку. Виділяється. З двох сторін лицеві петлі рядом. Отак. Такий узор. Текстовий запис цього узору буде під відео. Дякую за увагу. І запрошую на свій канал. До побачення!